На Харківщині водій легковика загинув внаслідок зіткнення з автобусом. Аварія трапилась після опівночі на трасі Київ-Харків-Довжанський на території Валківського району. За попередніми даними, 24-річний водій не впорався з керуванням. Виїхав на зустрічну смугу та протаранив пасажирський автобус. Там було 50 пасажирів. Вони не постраждали, повідомляють в Нацполіції області. Наразі слідчі встановлюють усі обставини ДТП.